Давайте, церква, ми звершимо молитву за слово, яке буде перед нами. Господь, ми дуже дякуємо тобі за те, що в цей недільний день ми можемо бути в твоїй церкві і чути твоє слово. Ми дякуємо тобі за те, що твоє слово, воно живе та діюче. Ми дякуємо тобі за те, що воно змінює наше життя. І ми молимо і просимо, нехай ми сьогодні будемо доброю почвою, яке упаде слово, проросте і принесе плід. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте. Сідаючи, ви можете посміхнутися комусь, хто з вами поряд. Одразу стане трошки світліше в залі. Я почну свою проповідь з не дуже такої суперпозитивної речі, але я обіцяю, що я виправлюсь. Знаєте, я думаю, ви зі мною погодитесь, що, на жаль, сучасний світ, чим далі, тим він стає закритішим і прагматичнішим. Одночасно з тим, як нібито відкриваються кордони між державами, ну, і в нас вони колись відкриються, одночасно з тим, що з'являється купа соцмереж, в яких люди відслідковують життя один одного. Одночасно з тим, серця людей один до одного, вони становляться трошки закритішими. Знаєте, навіть в соціальних мережах є така галочка, можна поставити, і це буде приватний обліковий запис, і не всі туди можуть зайти. Окремі люди тільки можуть подивитися, як я там і що роблю. Знаєте, в службі таксі є... Ви знаєте, що в службі таксі, коли ти викликаєш таксі в додатку, можна поставити галочку, щоб водій мовчав. Знаєте, що є така функція в сучасному таксі, поставити галочку, щоб водій весь час, поки ви їдете, він мовчав. Ви не хочете спілкуватися. В багатьох странах світу вже тестують безпілотне таксі. Людина попрацювала сама собі десь там в комп'ютері, сіла в безпілотне таксі, ні з ким не спілкуючись, доїхала додому і там відповідає комусь там в месенджерах. Знаєте, я зловив себе на думці, може у вас не так, але у мене буває так. Я думаю, іноді краще напишу, чим подзвоню. От дзвонити якось не дуже, краще напишу. Я не кажу, що завжди треба дзвонити, не потрібно дзвонити там в час ночі, щось мені сумно, давай поговоримо, не потрібно цього робити. Але це створює певні кордони між людьми. Знаєте, є навіть такий жарт, що чоловік з дружиною сперечались вже не так, а в переписці. Сперечались, і вона йому в кінці пише: «Ти взагалі прочитай, яким тоном ти це написав». Знаєте, ми вже навіть тон навчились розрізнятись в переписці, тому що спілкування стає таке трошки віддаленіше один від одного. І знаєте, але Біблія каже одну річ, каже: за все дякуйте. Ви знаєте, я розмірковував, от за що би я хотів подякувати Богу за цей останній час, цих подій в нашій країні. Адже Біблія не розрізняє часи, вона не каже: в цей час дякуйте, в цей не дякуйте. Каже: за все дякуйте. І от за що би я хотів подякувати за в цей нелегкий час для нашої країни, в час війни, яка вже триває більше, ніж півтора року. І знаєте, про що мені перше спало на думку? Коли почалась війна, вся країна стала немов один живий організм. Нібито між людьми зруйнувалися кордони, нібито всі свої інтереси десь на задній план відступили. Люди почали приймати у себе абсолютно незнайомих людей. Люди почали дзвонити один одному щогодини і питати: ну як ти там, що ти? Може в тебе щось нема, може тобі щось підвести, може щось там, може... І знаєте, країна стала немов один такий організм, живий, діючий. І знаєте, про що я подумав? Мені здається, що саме такою, не тільки під час війни,
А саме такою завжди повинна бути церква. Живою, діючою, без кордонів, без всіляких вигідно, невигідно, зручно, незручно. Тому що дуже часто навіть допомога оцінюється, а чи зручно мені це в цей час? А чи не нашкодить це мені? А чи безпечно це? А чи не забруднить це мою нову машину, в яку я когось посажу? Знаєте, мені здається так, що чим закритіший становиться цей світ, тим відкритіший має ставати церква. Чим закритіші становиться серця людей у світі, тим відкритіші мають ставати серця людей в церкві. Церква має бути відкрита для всіх людей. І моя сьогоднішня проповідь називається «А що мені до цього?» Що мені до цього? Я сьогодні хочу говорити на таку тему, на яку вже, мабуть, проповідували до мене тисячі разів. І ця тема, вона називається «Євангелізація». І знаєте, я знаю, що на цю тему сказано дуже багато проповідей, як правильно, як треба робити, як не треба робити. Але я хочу говорити сьогодні не про те, що Євангелія робить в чиємусь житті. Це зрозуміло, що коли я несу Євангеліє, воно дає надію на змінення чиєгось життя. Воно несе благу звістку, яка може змінити обставини людини. А я хочу сьогодні проповідувати саме на тему, а що мені до цього? Що Євангеліє робить, коли я благовіствую, що це робить особисто в моєму житті? І перше, про що я хочу сказати, воно зміцнює мене у вірі. Перше, що робить Євангеліє, коли я несу його в цей світ, воно зміцнює мене у вірі. Мені дуже сподобалась думка з останньої проповіді пастора Олександра Тємішева про те, що не завжди будуть часи, коли наші відносини з Богом будуть на такому піднесенні. Не завжди ми будемо ревно молитися, не завжди ми будемо відчувати Бога. Я не знаю, може це тільки у мене і у пастора Саші так, може у вас не так, але у мене так буває, що іноді твої відносини з Богом, вони десь чуть-чуть просіли. І в цей час я впевнений, що саме в цей час блага звістка, яку ми несемо, вона навіть більше може послужити нам, ніж людям, яким ми її несемо. Вона може послужити нам, знаєте чому? Тому що часто і навіть завжди блага звістка, ту, що ми несемо в цей світ, вона будується на особистому нашому свідоцтві. На особисто тому, що Бог зробив в твоєму і моєму житті. Несучи благу звістку, ми згадуємо про те, що Бог колись зробив в моєму житті. Він колись мене зцілив, Він колись мене звільнив. І якщо Він зробив це колись, то Він зможе повторити це і зараз. Він виведе мене обов'язково і зараз. Дивіться, друге послання Петра, перша глава, 16 вірш. Апостол Петро пише, «Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі». Апостол Петро каже, ми казали не щось розумне, не щось хитро-мудре. Ми казали, тому що ми були свідками Його величі в своєму житті. Можна вас спитати, хто був свідком величі житті Христа в своєму житті? Вам є що сказати людям? Послухайте, вам є що сказати людям? Ви можете сказати людям про те, що Бог зцілює, про те, що Бог звільнює, про те, що Бог змінює судьби людей, про те, що Бог відновлює сім'ї, які майже розвалились, вам є що сказати людям. Але є ще одна річ, яку робить Євангеліє в нашому житті. Знаєте, благовістя
може послужити нам не тільки в умовно тяжкі часи, які ми проходимо, але і в часи певного успіху. Знаєте, дуже часто, так виходить, що Євангеліє, коли ми його несемо, воно нагадує нам, звідки ми прийшли і ким ми були до цього часу. Я думаю, що багато з вас знає, що в нашій церкві ми дуже так сильно займаємось служінням реабілітації. І от ми заради євангелізації робимо таку річ. Ми беремо фото людей до, як вони приходять, і після, як вони вже там відновились, вже дружини, там, сім'ї, діти, все. І ми так поєднуємо ці фото. І в інтернеті їх. Ми робимо, щоб люди бачили, що робить Господь в житті людей. І от іноді, дуже рідко, слава Богу, що це дуже рідко, але моїй дружині в приватні повідомлення пишуть. Ти б могла не виставляти мої старі фотки, тому що це не дуже зручно для мене. Я не хочу, щоб люди бачили, яким я був. Я хочу, щоб люди бачили тільки, яким я є зараз. Знаєте, мені, ну, ви мене вибачте, але мені хочеться іноді сказати, ой, як ти, бідненький, застидався. Як ти застидався, як ти засоромився. Ти коли в штанах в одних приходив в церкву, то щось не було тобі стидно. Щось ти якось так не стидався Христа. А тут вже успіхом накрило, і тобі вже соромно сказати, що це зробив Христос. Я скажу дуже таку незручну, але дуже важливу річ. Відрікаючись від благовістя і відрікаючись від особистого свідоцтва, ми відрікаємось від тих чудес, що зробив Христос в нашому житті. Послухайте, апостол Павло каже, я не соромлюся Христа, я не соромлюся благовістя, в якому є моя сила. Благовістя – це сила, і його не потрібно соромитись. Твоє свідоцтво – це сила, це не твоя слабкість, це твоя сила, якою ти можеш свідкувати перед людьми. Соромитись потрібно інших речей. Послухайте, я згадав одну річ. Колись, декілька років тому, ми з моєю дружиною летіли на відпочинок. І ми сіли в літак, і поряд з нами сіла компанія жінок, ну таких вже за 40. І так вони благопристойно, все, сіли. Ну і десь вони там почали в самольоті, ви ж знаєте, на віддих, розслабились. Послухайте, вони почали себе так вести. Ну, весь самоліт на дибах. Вони кричать, вони лаються, вони ругаються, вони б'ються. І я думаю, от не соромно людям себе так вести. Це ж вони протрезвіють, вибачте мене, прийдуть на роботу в благочестивому віді. Вони прийдуть і десь в відділ кадрів підуть працювати. Але, і знаєте, дуже часто людям соромно сказати, що я віруючий, але не соромно якихось абсолютно аморальних речей. Чому ми маємо соромитися своєї сили? Чому ми маємо соромитися того, що Христос зробив в нашому житті? Це сила моя, так каже Біблія, це твоя сила, і це те, що в тебе ніхто не вкраде, і це те, в чому тебе ніхто не переконає, що було по-іншому. Послухайте. Це твоя сила, і ми маємо її ділитися. Добре, ви скажете, ну, мене Господь так, я народився в віруючій родині. Або я прийшов в церкву не від проблем. Хоча дуже багато людей прийшли від якихось проблем в церкву. Окей, ви прийшли не від проблем, народились в віруючій сім'ї. Про що мені казати? Знаєте, мені нагадалась біблійна історія, я не буду її читати, тому що вона дуже довга. Бог виводить ізраїльський народ із рабства, з Єгипту. І пам'ятаєте, у повторенні закону є ціла голова, коли Бог каже, що ти пам'ятай, ким ти був, пам'ятай весь той шлях, яким я тебе вів, пам'ятай. І от я собі подумав,
декілька мільйонів людей виходять з рабства. Ну не всі ж були больні, ну не всі ж були бідні, не у всіх були проблеми. Якась частина людей в Єгипті нормально себе почувала. Хтось був лікарем, хтось був юристом, у когось щось було там, нормально все у нього було. Так мало того, Бог каже, що ти пам'ятай і дітям передай, щоб вони згадували, як Бог нас вів. І знаєте, до чого я прийшов? Бог рятує нас не від обставин, Бог рятує нас від гріха. Бог рятує не від обставин. Іноді ми зациклюємось і неблаговістуємо людям зовнішньо успішним, тому що думаємо, ну що я йому скажу, в нього і так все є. Нібито Бог, якась, знаєте, якийсь джин, який має щось давати. У нього все є, ну що Бог йому ще дасть? Бог має врятувати його від гріха. І це головна ціль і мета Євангелія. Бог рятує людей від гріха і дарує вічне життя. І тому ми маємо нагадувати собі і нести благу звістку. Я прочитаю ще одну історію. Євангелія від Івана, 9 глава. Не буду читати її повністю, тому що вона дуже довга, але так, виборочно. Дивіться, Христос цілює сліпу людину. Пам'ятаєте історію, там, де Христос робить помазання з цього з землі, зцілює людини, і ось починається розслідування. Тоді Тоді випитували в нього, в цього чоловіка, як тобі відкрилися очі? Він відповів: чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязіво, помазав мої очі та сказав мені: іди в купальню Силоам, вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Його запитали, де він? Той каже, я не знаю. Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм, грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв говорили, ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали, як грішна людина може робити такі чудеса. І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому, що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі. Він же сказав, це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпий і став зрячим, аж поки не покликали батьків його, того, хто прозрів. І не запитали їх, говорячи, чи це ваш син, про якого кажете, що він народився сліпий? Як він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм, знаємо, що він наш син і народився сліпий, а чому бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його запитайте, нехай говорить за себе сам. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, сказав йому, віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. Це про Ісуса вони кажуть. У відповідь він сказав, чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Послухайте, іноді нам здається, щоб проповідувати Євангеліє, потрібно дуже багато знати. Я мало в церкві, я мало знаю Біблії, а що я їм скажу тим людям? От зараз я їм щось скажу, вони мені зададуть питання, а що я їм скажу? Послухайте, ця людина знала одну річ. Я був сліпий, а тепер бачу. І мені цього достатньо. І я знаю, хто це зробив в моєму житті. Я не знаю, як він це зробив. Я не знаю механізму, як це відбулося. Але я знаю одне. Я був сліпий, а тепер я бачу. Послухайте, Євангеліє і блага звістка повинна виходити з нас не від обов'язків і не від знань, а від вдячності. Джерело Євангелія полягає у вдячності, а не в знаннях. Ти можеш нічого не знати, ти можеш знати дві речі. Я був сліпий, а тепер бачу. І це зробив Христос, і тобі цього достатньо. Євангеліє ж не складне. Мені здається, що якби Євангеліє написали люди, вони б його написали таким складним язиком, що не зрозумів би ніхто. Але Євангеліє написав Бог, воно зрозуміле. Я би був сліпий, а тепер бачу. Знаєте, в мене в житті, я наведу просто декілька прикладів. Один
коротший, другий чуть довший. Одна людина, він там пару років тому він був на реабілітації у нас, і от він вийшов з реабілітації і їде в таксі. І не поставив цю галочку, знаєте, щоб водій мовчав. Ну і вони спілкуються. Ну і водій вже жаліється, дороги, бензин, там, ну, зарплата, все. А брат каже, я їду і відчуваю, що мені потрібно йому щось про Бога. Я ж не знаю, як вклініться про Бога, щось сказати. Він жаліється, цей таксіст. А потім каже, повертається до мене і так неочікано. Ну, а ти що? Він каже, я повертаюсь, а я спасенний. І з цього почалась бесіда, і цей таксіст виявився залежним і поїхав потім на реабілітацію. Знаєте, Євангеліє, воно дуже просте. А ти що? А я просто спасенний. Я спасений, мені цього достатньо. Він вийшов з центру, він не знає нічого, він не закінчив ні семінарії, нічого. А другий приклад. Ми колись працювали однією людини. Він був кандидат чи професор, чи кандидат філософських наук. Він навіть написав книгу «Способи существування знаний». Він був депутат 4 скликань від комуністичної партії при Союзі і при першому скликанні Верховної Ради України. Дуже розумна людина. Прочитав все, що можна прочитати в цьому світі, Біблію і Коран, все прочитав. І от ми, коли прийшли до нього, ми засвідчили, що ми віруючі, і все. І він постійно ходив і підковирював нас. Зайде в кімнату і... Ну, а от що Бог ожесточив серце фараона? От що? А ну скажіть мені. А його дружина постійно його ганяла. Не приставай к людям, там іди. І, в общем, я не до цього. Дуже розумна людина. І от ми закінчили у них ремонт в квартирі, і вони зробили нам такий, накрили нам такий стіл, запросили нас до столу, щоб ми могли разом попити чай, так би мовити, відсвяткувати закінчення ремонту. І знову ж він про Біблію, про там сперечання, про ці всі там протиріччя в місцях писання, які йому здавалося, що є. А в мене є друг, ми, до речі, досі дружимо. Він такий, ну, він мовчазний такий, він не дуже багато розмовляє. І я, виходить, що я з цим професором сперечаюсь, хоча я сам нічого ще не знав, це було на початку мого християнського життя. А мій друг мовчить, і десь так довго. А потім каже в кінці, ну, ладно, каже, це все хорошо, а як ви поясните ось це? Всі, хто працювали у вас, і я в тому числі, наркомани зі стажем 10 років, але Господь нас звільнив. І цей професор каже, я не можу цього пояснити. Знаєте, я тоді зрозумів, твоє свідоцтво – це сила і зброя, проти якої немає ні у кого аргументів. Тому що ти знаєш, що це точно зробив Христос. Тому що ти знаєш, ким ти був, тому що ти знаєш, що виходу не було, але Він тобі його подарував. І коли ми вдячні йому, то в наших вустах завжди буде Євангеліє. Друге, що робить Євангеліє і благовістя в нашому житті, це зміцнює моє служіння. Євангеліє зміцнює моє служіння. Для мене особисто найбільшим новозавітнім прикладом в служінні, звичайно, після Христа, тому що в нього немає конкурентів, є апостол Павло. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Дивіться, людина дуже розумна, дуже освічена, дуже жертовна. Він заради служіння
оставив кар'єру, так би мовити, пожертвував там статками якимись, пожертвував положенням у світі заради того, щоб проповідувати Євангеліє. Людина, яка написала добру половину Нового Завіту. Людина, через яку відкрилось дуже багато церков. Тобто ми, я думаю, що ви зі мною погодитесь, це успішна в служінні людина. Апостол Павло – успішна в служінні людина. І от я намагався так для себе, просто для себе дослідити, в чому секрет успіху апостола Павла. От в чому його секрет? Що він такого робив, що він був таким успішним? І мені здається, особисто для себе, я хочу цим відкриттям поділитися із вами, я знайшов цей такий інструмент його успіху. 1 Коринтян, 1 глава, 17 вірш. Дивіться, що каже Павло до церкви, в якій були тим розділення. Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. В російському перекладі це місце каже: Христос послав мене не хрестити, а благовествувати. Послухайте, я не хочу сьогодні сказати, що хрещення не має значення. Сьогодні це не про це. Але апостол Павло каже, що найміцнішим фундаментом мого служіння те, заради чого я залишив все, залишив свої пости, залишив своє житло, залишив все і пішов по світу, те, заради чого я це зробив, це благовістя. І це секрет мого успіху. І він каже цій церкві, якщо ви хочете побудувати міцну церкву, якщо ви хочете побудувати міцну домашню церкву, ви маєте благовістя покласти в основу вашого служіння. Послухайте, найміцніший фундамент будь-якого служіння буде благовістя. І так буде завжди. Послухайте, якщо ти навіть служиш будь-якому служінні, яке тобі здається не таким духовним, ти стоїш в групі порядку, твоя посмішка має нести Євангеліє. Від твоєї посмішки люди мають хотіти повернутися в церкву. Якщо ти співаєш в групі прославлення, мета співу повинна бути, щоб Христос торкнувся сердець людей, щоб ім'я Христа прославилось серед людей. Якщо ти якийсь робиш якийсь проєкт в інтернеті чи де щось, мета цього проєкту, щоб не ти прославився, а прославився Христос через це. І знаєте, я впевнений. Я не знаю так, чи не так, але я впевнений в цьому. Що цей зал, який будується тут поруч, Бог дає особливу благодать на будівництво в такий нелегкий час. Бог дає особливе забезпечення. Тому що мета побудови цього залу, щоб там спасалися люди. Тому що в основі будівництва лежить спасіння людей. І він буде добудований. Тому що там мають спасатися люди. Знаєте, один пастор з моєї команди недавно каже мені, з'явився брат, який там дуже довго не ходив в церкву, тут з'явився і ділиться відкриттям, каже. Ну, в першу чергу, він каже, на домашній має бути комфортно нам, а вже потім ми будемо запрошувати нових людей. Я кажу, в першу чергу там мають спасатися люди, а в другу чергу ти маєш подбати про свій комфорт. Іноді мені здається, вибачте мене, я буваю дуже такий радикальний в висловлюваннях, але ну, так мені каже Бог. Іноді мені здається, що під час домашньої Христос стоїть під під'їздом і думає, коли ви вже чаю нап'єтесь і вийдете щось благовістувати. Ну, вибачте, але воно так іноді буває, що у Христа немає доступу до домашньої церкви, тому що нам і так комфортно, нам і так нормально. Мета служіння – нести благу звістку в цей світ на всіх рівнях. Зустрічаєш людей – зустрічай так, щоб люди бачили Христа. Допомагаєш людям матеріально – зроби так, щоб вони прославили Христа через це.
Зроби все, щоб прославився Христос, і ти побачиш, як твоє служіння буде зростати. Те служіння, знаєте, знову щас скажу на свою голову, служіння має зростати Христос, а не ми. Нас, іноді нас може роздути. Має, я так, вибачте, я так кажу в своїй церкві, своїм служителям. Якщо в твоєму служінні не зростає Христос і не спасаються люди, то росте, ти не ростеш, тебе просто роздуває. Ну, а всі, хто роздуває, рано чи пізно лопнуть. Вибачте, ще раз вибачте мене. Євангелія від Марка, 16 глава, з 15 по 20 вірш. І він сказав їм: «Ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, не осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм і стверджував слово чудесами, які його супроводжували». Знаєте, раніше я читав завжди цей текст з позиції повеління. І воно так в християнстві і звучить. Велике доручення, да? Текст великого доручення, яке доручив всім Христос. Але нещодавно Бог відкрив мені це трошки з іншої сторони. Цей текст для мене особисто став оцінкою і екзаменом мого служіння. Чи несе моє служіння, чи туди, куди я йду, зі своїм служінням, разом зі мною, іде блага звістка чи ні? Чи туди, куди я йду робити добрі справи, іде блага звістка чи ні? Послухайте, ознакою здорового служіння буде готовність нести благу звістку. А вже результатом будуть зцілення, будуть звільнення, буде хрещення, будуть плоди, буде все інше. Основною метою служіння має стати блага звістка. І тоді воно буде успішним, і тоді воно буде зростати. І до якого б рівня ми не досягли, до якого б рівня ми не доросли, це не має зупинитися. Знаєте, не має бути так і не може бути так. Я доріс до якогось певного рівня, і вже благовістя – це не моє завдання. Це завдання тих, хто десь там, хтось там, тільки прийшли, от вони хай благовістують. Я своє відблаговіствував вже. Де це написано таке? Де це так сказано, що ти своє відблаговіствував? Знаєте, я вам приведу приклад. Декілька місяців тому, вже в такі, десь біля 10-ї години вечора, моїй дружині зателефонувала людина. Він колись давно був в нашій церкві, потім він відійшов, його не було багато років, і він зателефонував таким просто з криком про допомогу. З криком про допомогу. «Допоможіть мені, мені дуже погано, я хочу покінчити життя самогубством. Мені дуже погано». Ми зрозуміли, що він не тверезий зараз. Але він каже: «Ви можете приїхати до мене прямо зараз?» А щоб ви розуміли, він живе на іншому кінці міста. І знаєте, перші думки. Ну, перше, час пізній. Я вже в домашньому, знаєте, по-домашньому. Вже кудись їхати. Другий, ну я ж все-таки пастор, і у мене в тому районі є декілька людей, яким я зараз зателефоную, і вони до нього швидко під'їдуть. Але Бог в той самий час каже мені: «Він же ж зателефонував до вас.
Він зателефонував не до них, тих, хто живуть поруч. Він зателефонував до вас. І може це останній його шанс. Може це останній шанс покаятись перед Богом. Знаєте, я вдівся, поїхав до нього. Весь цей час, що я їхав, моя дружина була з ним на зв'язку. Будь ласка, не роби нічого, будь, дочекайся, зараз до тебе приїдуть, зараз. І, до речі, так смішно, знаєте, я приїхав і намагаюся попасти до нього в під'їзд, а у нього домофон не працює. І я йому дзвоню, кажу, спустись, забери мене. Він каже, слухай, так не хочу спускатись, може почекай, коли хтось буде йти. А вже 10:30 вечора, я розумію, що там комендантська година. Думаю, ну ладно, це ж Господь позвав. І я дочекався, я піднявся до цієї людини, ми молились з ним, він покаявся. І зараз, я, до речі, після першого потоку спустився в нижній зал, і ця людина сидить в нижньому залі. Послухайте, куди би ми не доросли? Ким би ми не були, Євангеліє, нести Євангеліє – це завдання для всіх. І це найміцніший фундамент, який є сьогодні. І третє, про що я хочу сказати. Євангеліє затверджує мене в спасінні. Филип'ян, 2 розділ, 12-16 вірш. «Тому, любі мої, це апостол Павло пише до віруючих, до церкви. Так, як ви завжди були слухняні, не тільки тоді, коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас бажання і дію. Усе робіть без нарікань і сумніву. Щоб ви були непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світла у світі, дотримуючи слово життя, для мене в похвали День Христа, що я недаремно біг, недаремно трудився». Так, знаєте, я розумію, я вже йду до завершення, я розумію, що я можу зараз накликати на себе таку хвилю незгодних, знаєте, про те, що ми не отримуємо спасіння завдяки нашим ділам, ми отримуємо спасіння завдяки нашій вірі. Так, це все вірно. Але дивіться, як апостол Павло каже. Він каже, звершуйте своє спасіння. Він каже про якусь певну дію. Він каже, що спасіння пов'язане з якоюсь дією. Ми маємо щось робити, щоб затвердити себе у спасінні. Щоб не задавати собі питань, а чи спасенний я, чи ні. Він каже, ми маємо щось робити. І далі він пов'язує це слово «звершуйте» про те ж з тим, що ви світло у цьому світі. Він каже, звершуйте, тому що ви світло у цьому світі. Я хочу поділитися декількома думками. Музикант, ви можете проходити. Дивіться, спасіння людей – це найбільша Божа справа і найбільший Божий біль. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Христос не прийшов на цю землю, щоби просто зцілити нас. Бог не віддавав свого Сина, щоби просто ми раз в 3 роки могли поміняти свій автомобіль. Христос не прийшов в цей світ навіть для того, щоб будувались храми, хоча це важливо. Христос прийшов в цей світ задля того, щоб спасались люди. І якщо я стану хоча б маленькою частиною цієї великої Божої справи, я точно можу розраховувати на винагороду. Послухайте. Одна людина сказала, я не знаю, що це за людина, але мені дуже сподобалось. Настане день, коли нагорода, яку приготував для нас Господь, буде набагато більша за ціну, яку нам доведеться за це заплатити.
Давайте ми зараз піднімемось, послухайте. Коли ми прийдемо в небесах не буде мати значення, на чому ми їздили. В небесах не буде значити, які посади ми займали. В небесах не буде значити, багатий чи бідний. В небесах не буде значити, хворий чи здоровий ти був на землі. В небесах буде мати значення одне, чи спасенний ти, і чи спасав ти інших. Нагорода завжди очікує сіючих. Оце буде мати значення. Послухайте, мета церкви, ми йдемо в небеса. Наша нагорода, вона буде там. Не тут. Наша нагорода буде там. І єдине, що буде мати значення на небесах, чи спасенний ти, і чи спасав ти інших. Давайте ми прийдемо до Бога в молитві з подякою за спасіння, яке Він нам дарував. І з проханням, щоб наші вуста завжди були наповнені вдячністю. Наші серця завжди були наповнені вдячністю, і наші вуста завжди були наповнені Євангелієм. Господь, ми дуже вдячні Тобі за Твій хрест. Ми вдячні Тобі, Христос, за те, що Ти претерпів. Ми вдячні Тобі за те, що Ти пішов на Голгофу заради нашого викуплення. Ми дуже вдячні Тобі за Твій послух, за те, що Ти був послушний Отцу навіть до смерті і смерті хресної. Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти врятував нас. Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти змінив наше життя. Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти його наситив. Ми дуже вдячні Тобі, Господь, за те, що ми сьогодні є частиною Твоєї церкви. Ми дуже вдячні Тобі, Господь. Ми дуже вдячні Тобі за це велике доручення, яке Ти дав кожному з нас, Боже. Ми дуже вдячні Тобі за те, що ми можемо мати в устах цю надію для цього світу. Ми молимо і просимо, нехай наші серця, нехай наші вуста, нехай наша церква завжди буде відкрита для проповіді Євангелія. Нехай завжди, на кожному служінні, на кожній домашній церкві, на кожному зібранні спасаються люди. Ми благословляємо Твоє святе ім'я. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми прославимо Бога. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!